Вітаю, любі глядачі! З вами Наталія, і зараз ми дізнаємося, яка погода на нас чекає за вікном. За прогнозом синоптиків, протягом усього дня у Смілі буде триматися хмарна погода, проте опадів не передбачається. Температура повітря вночі – 0 градусів, вдень плюс 1, плюс 2 градуси. Вітер південно-західний – 1,3 метри за секунду. Атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. 17 грудня вшановується пам'ять Святої Варвари. У наших пращурів була традиція – на Варвари дома ставить гілочку, щоб до Різдва розпустилась. З цього дня розпочинались сильні морози. Казали – тріщить варюха, береже ніс та вухо. Також люди виходили поглянути на нічне небо, щоб дізнатись про погоду. Небо на Варварину ніч зоряне – на холод, сліпе – на тепло.